Розбите скло та жодних свідків. Цього ранку Івано-Франківець Віктор Загреба помітив, вночі до його авто, що припарковане поблизу помешкання на Полія 12, навідались крадії. Каже, машина не обладнана звуковою сигналізацією, тому старається не зберігати в салоні нічого вартісного. Там нічого цінного не було, але порилося, шукали очевидно, перевіряли, що в багажнику лежить. І потім трошки пізніше побачив, що сусідська машина, яка тут стояла поруч ззаду мене, також розбите вікно і така ж сама схожа картина. Викликали поліцію, приїхала поліція, задокументували. Віктор каже, єдині збитки у нього та його сусіда – це розбите скло. Нічого цінного салону не зникло. Однак вони були не єдині постраждалі. У сусідньому дворі іншому автовласнику пощастило набагато менше. Правоохоронці кажуть, за аналогічною схемою проникнення з його машини зникла кругленька сума грошей. У дворі будинку номер 8, це був Nissan X-Trail. Значить, було розбите скло задніх правих дверцят. Власником даного транспортного засобу було повідомлено про те, що знаходилася в салоні транспортного засобу сумка, в якій знаходилися документи та значна сума грошових коштів в гривнях та іноземній валюті. Десь близько загальний еквівалент 250 тисяч гривень. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії та встановлюють особи крадіїв. Всі три випадки вони об'єднали в одну справу. Оскільки даний злочин кваліфікують як кримінальний, винним загрошують до 8 років ув'язнення. Максим Веприк, Андрій Гаргара, телеканал 402.